Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, новини на Радіо Респект. У студії працює Віктор Терещук. У ніч проти понеділка війська Російської Федерації намагалися атакувати Хмельницьку область. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, на щастя, обійшлося без руйнувань та постраждалих. Загалом по Україні ворог застосував понад 7 десятків повітряних цілей. Серед них ракети «Кинджал», С-300 та понад 60 ударних дронів типу «Шахед» та «Гербера». За даними повітряних сил, українська протиповітряна оборона знищила або подавила 52 безпілотника. Влучання зафіксовано у 9 населених пунктах. На Рівненщині смертельна ДТП поблизу села Птича Дубенського району на автодорозі Київ-Чоп зіткнулися легковик «Тойота» та вантажівка «ДАФ». Унаслідок аварії загинув водій легковика. Рятувальники деблокували його тіло з понівеченого авто за допомогою спецобладнання. Обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Ще одне ДТП трапилося у селі Федорівка Гощанської громади. Близько 1-ї години дня, 9 листопада, на трасі Київ-Чоп зіткнулися автомобілі ВАЗ та Volkswagen Touareg. За попередніми даними, 72-річний водій легковика під час розвороту не надав переваги у русі, що призвело до зіткнення. Водій та його 67-річна дружина загинули на місці. Поліція розпочала досудове розслідування за фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель людей. У Рівному під час комендантської години патрульні зупинили автомобіль Volkswagen на вулиці Захисників Маріуполя. Під час перевірки вони помітили, що пасажир занервував і провели поверхневий огляд. У 18-річного хлопця виявили зіп-пакет з порошкоподібною речовиною, схожою на наркотик. На місце викликали слідчих. Відкрито кримінальне провадження за фактом незаконного зберігання наркотичних речовин. На Рівненщині судитимуть жителя Вараша, якого викрили у підготовці диверсії поблизу Рівненської АЕС. За даними слідства, чоловік був завербований російськими спецслужбами та намагався встановити GPS-трекер на опорі лінії електропередач, що забезпечувала видачу потужності станції. Це дозволило б ворогу отримати координати для можливого удару. Правоохоронці попередили диверсію та затримали чоловіка. Тепер йому інкримінують підготовку диверсії та передачу розвідданих в умовах воєнного стану. Підозрюваний перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Рівненщині ситуація із захворюваністю на ГРВІ залишається стабільною. Підпоріг не перевищено у жодному районі області. Минулого тижня до медзакладів звернулося понад 5 тисяч людей із симптомами гострих респіраторних інфекцій. Більшість із них – діти. COVID-19 підтверджено у 10 пацієнтів. Фахівці також повідомляють, що серед вірусів нині переважають риновіруси, аденовіруси та штам субваріанту омікрона Стратус. І про спорт. Футболісти Вереса у 12-му турі Прем'єр-ліги перемогли Львівський Рух з мінімальним рахунком 1-0. Єдиний гол у ворота суперників залетів після штрафного від Віталія Бойка. Ця перемога підняла рівнян на 10-ту сходинку у турнірній таблиці. Тепер у Вереса 16 очок в активі. У футзальній екстралізі рівненський кардинал «Авангард» продовжує безвиграшну серію. Рівняни поступилися Коломийській «Фурнітурі» з рахунком 2-3, хоча двічі виходили вперед. Після 7 ігор рівняни мають 8 очок та 6-те місце у турнірній таблиці. А ось у гандбольній суперлізі Рівне ДЮСШ номер 4 святкував 2 перемоги над Миколаївським Реалом. Перший матч завершився з рахунком 42-30, а другий з рахунком 38-24. Команда впевнено тримається на 4-й позиції, маючи в своєму активі 10 очок. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо Респект. У студії працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся з нами, бо ви на правильній хвилі.